Мій дім, моя печера. Жителі Пакистану масово переселяються у помешкання, викопані у схилах пагорбів. Що змусило їх піти на таке і які переваги нового житла? Далі в сюжеті. Гасан Абдал – селище на 3 тисячі жителів неподалік Ісламабада. Більшість місцевих мешкає в саморобних гротах, видлубаних у тутешніх пагорбах. Приблизно в таких жили пращури пакистанців кілька століть тому. Але ці печери сучасні, і невеличке поселення швидко розростається. Ми купили це місце, тому що так дешевше. Усе, що ви бачите, ми зробили і розкопали самотужки. Така печера коштує близько 40 тисяч рупій. Це десь $300. До порівняння, придбати квартиру в місті коштує щонайменше в 6 разів дорожче. Та це не єдина перевага. Ніщо не можна з цим зрівняти. Якщо ви побудуєте дім із глини, він завалиться, коли піде дощ, а цей вистоїть. Він витримає і землетрус, і вибух бомби. У ньому не холодно і не жарко влітку. Печерні помешкання зазвичай складаються з кількох кімнат і веранди. Зсередини їх обмазують глиною. Це вберігає від сувів. Меблювання та оздоблення скромне. Нестачу сонячного світла господарі компенсують електричним. А от сантехніка тут предмет розкоші. Ми живемо тут переважно влітку. Ці печери слугують і як житло, і як місце зберігання наших речей та збіжжя. Зростання популярності печерних осель надихає забудовників. Невдовзі в країні планують спорудити цілий підземний житловий комплекс, який прийматиме тисячі прочан на релігійні свята. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер.